події України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. На межі надзвичайної ситуації протести у Франції виходять з-під контролю. Постраждала навіть Тріумфальна арка. Що робитиме уряд? $300 за контейнер. Підприємці заявляють про тотальну корупцію на одеській митниці. Як працюють схеми? Безпритульні інвестори. Чому люди, які заплатили за квартири в черкаській новобудові, змушені винаймати житло? Хабарництво по-європейськи. Німецькі дипломати продавали візи сирійським біженцям. Скільки брали? На передовій перша за тривалий час повна тиша. Принаймні, станом на 18-ту годину бойовики не зробили жодного пострілу в бік українських військових. Наші армійці перебувають у повній готовності до будь-яких ситуацій та, користуючись тимчасовим затишшям, облаштовують побут. Наша військова кореспондентка Ірина Баглай побувала на позиціях у Луганській області. Завжди напоготові. Заряджений кулемет – гордість піхотинців на цій позиції. Крупнокаліберний кулемет НСВТ. Взагалі він застосовується як зенітний кулемет командира танка. Модифікована волонтерами зброя ніколи не підводить. Владислав із захватом розповідає про переваги кулемета. Головна, що тривалість безперебійної стрільби значно збільшилась. Короба по 50 штук, ленти на 50 куль. Але якщо, ну, можливо, скріпити більше, і, наприклад, кулемет ДШК не витримував вже такого, ну, температурного режиму навантаження, цей вже витримує. Плюс вага і простота. Чи не щоночі з нього піхотинці відбувають бажання противника атакувати? Коли група заходить, там, наприклад, 8 чоловік, розподіляються на 2 групи по 4, починають такий провокаційний вогонь, такий хвилюючий вогонь, тобто з підствольних гранатометів закидати. Вони навіть, він, якщо не прицільний, вони, ну, сподіваються на те, щоб ми всю свою увагу привернули ці хвилюючі групи, а інша група, в свою чергу, виконує інші задачі. На нульовому рубежі, попри обстріли, піхотинцям вдалося створити домашній затишок. Підземна хатка зведена власноруч із любов'ю, каже Сергій. Кирпич, пісок, глина. І всі руки бійців збудували з нуля. Побілили, щоб це було естетично, щоб було приємно військовослужбовці. Групка «Мазанка» дає можливість економити дрова, по-хазяйськи пояснює Сергій. На фронт він пішов, лишаючись діючим головою сільради. Громадою керує дистанційно. Порядок намагається підтримувати й на передовій. У бліндажі бійці мають навіть бібліотеку. Бібліотеку збирали по старому селу. По селу, де закинуті хати, знайшли бібліотеку в одній хаті, яка валялася, і криша була розбита, дощом заливало. Для колишнього вчителя інформатики справжньою несподіванкою стала знахідка – біографія Сократа. У мирному житті він її не встиг дочитати. Повість його літ з юних дитинств, якого він повстічав своє перше кохання. Гадки не мав, що колись ту саму книжку того автора побачу. На війні. Так, на війні. В розбитій хаті, де наперед, ми зайшли, а вона перед ногами лежить. Та головною гордістю бійців є лазня, зведена теж власноруч. Ось наша банька. Тут чисто душова, тут кімната парилка. Тут бійці паряться, сюди виходять, обмиваються, там стоїть бочка теплена, утеплена з водою. Тут можна побритися, можна помитися. З матеріалами допомогли волонтери. Зводити та облаштовувати приміщення доводилось під кулями. Та головне бажання навіть у нелюдських умовах почуватися людиною. Фронт фронтом, а головне, людина повинна відчувати, що вона людина. Ольга Теребинська, Ірина Баглай, Андрій Костюк та Анатолій Воробей із Луганської області. Подробиці телеканал «Інтер». Українських моряків у Москві хоче відвідати уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Вона заявила, що планує провести з цього питання переговори. На своїй сторінці у Фейсбуці омбудсмен також повідомила, що у бранці в Лефортовського СІЗО побували представники Московської суспільної спостережної комісії. Запевняють, що умови утримання задовільні. Ще троє моряків наразі проходять лікування в матросській тишині. Україна скасує воєнний стан за умови деескалації ситуації, яку спричинила російська агресія. Про це президент Петро Порошенко заявив в інтерв'ю «Франс-24». Глава держави також наголосив, що готовий до зустрічі в нормандському форматі на рівні політичних радників. Пропозицію президент уже погодив у телефонній розмові з канцлером Німеччини. Україна вимагатиме від Росії звільнити наших моряків, розблокувати Керченську протоку, повернути кораблі та відвести війська від українського кордону. Порошенко також наголосив, що хотів обговорити ситуацію з моряками у телефонній розмові з Путіним, але він дзвінок
проігнорував. Натомість тему із затриманням українців російський президент прокоментував, хоча й дуже коротко, під час прес-конференції після саміту Великої Двадцятки. Каже, питання обміну моряків на порядку денному навіть не стоїть. І взагалі зазначив, говорити про це не хоче, мовляв, занадто рано. Через заарештованих моряків не відбудуться перемовини Трампа і Путіна. Держсекретар США Майк Помпео в інтерв'ю телеканалу CNN заявив, американський лідер проведе переговори з російським президентом лише після того, як Москва звільнить українських моряків і поверне затримані військові кораблі. Трамп скасував зустріч, тому що поведінка росіян була обурливою і такою, що суперечить міжнародному праву. Українців, яких вони захопили в протоці, необхідно звільнити. Президент хотів надіслати чітке, недвозначне повідомлення про те, що ми вважаємо неприйнятну таку поведінку, і тому він скасував зустріч. Представники української діаспори у США вимагають нових санкцій проти Росії через агресію на Азові. Активісти вийшли на протест на один із головних пірсів Сан-Франциско. Вони вбралися в моряцьке спорядження, вишукувалися біля військового корабля та закували себе в ланцюги. Крім проведення вуличної акції, протестувальники також підписали петицію до сенаторів і конгресменів. Вимагають в швидкі терміни розглянути пакет жорстких санкцій. Розбиті вітрини, зачинені магазини та сотня поранених у Франції вже третю суботу поспіль. Масштабні акції жовтих жилетів. Люди не погоджуються зі збільшенням податку на пальне та дорожнечу життя в країні. Загалом на протести вийшло понад 30 тисяч людей. Як пройшов спекотний день у Парижі, дивіться далі. Так починався цей день у Парижі. Під тріумфальною аркою звучала Марсельєза, гімн революціонерів. До обіду одне з найвизначніших місць Парижа перетворилося на справжнє поле бою. Мітингувальники закидували спецпризначенців камінням та обливали жовтою фарбою. У відповідь отримували холодний душ із водометів. Внаслідок сутичок затримали майже 400 осіб, понад 100 були поранені. А це французький президент. Після повернення із саміту G20 він одразу ж відвідав тріумфальну арку і був шокований. Облита фарбою, розмальована гаслами, скульптури пошкоджені. Макрон каже, жодна причина не виправдовує поплюження національного надбання. Сьогодні вітрини в центрі забиті дошками, ресторани не працюють, транспорт пускають в об'їзд. Понівечену тріумфальну арку охороняють більше, ніж 100 правоохоронців. І хоча багато французів проти насильства, рух жовтих жилетів набирає дедалі більшої популярності. Ламати речі не входить у жодні інтереси. Я проти жорстокості. Але уряд має виявити гнучкість та відреагувати на вимоги людей. Франція завжди була щасливою країною, яка жила в гармонії. Але, на жаль, маємо лідерів, які нічого не вартують, не дослухаються до нас. Через масштабні сутички та їх наслідки представник французького уряду Бенджамін Гріво планує запровадити в країні режим надзвичайної ситуації. Він заявив, уряд зробить усе можливе, аби покласти край сутичкам і врегулювати ситуацію. І додав, серед мітингувальників з'явилося чимало людей, які не причетні до протестів, а лише трощать та підпалюють будинки в центрі Парижа. Сьогодні вранці відбулася зустріч президента, прем'єр-міністра і міністра внутрішніх справ. Ми аналізували вчорашні сутички і вирішували, яких заходів можна вжити, щоб уникнути подальших протестів та наслідків від них. Адже не може бути і мови про те, щоб кожні вихідні люди, які не мають нічого спільного з жовтими жилетами, просто приходили в центр міста і трощили все навколо. Цей протест – найбільший та найсерйозніший виклик для Макрона за півтора роки його президентства. Протестують третю суботу поспіль. Усе почалося з оголошення про підвищення податку на пальне. Це стало останньою краплею. Люди вийшли на вулиці, обурені дорожнечою життя у Франції та загалом економічною політикою Макрона. Мітингують по всій країні. Від початку протестів відбулося понад 1500 акцій. Президент додав, що немає наміру скасовувати заплановане збільшення податку на пальне, чим іще більше збурив людей. Уряд здійснив кілька спроб переговорів із протестувальниками, втім жодна з них не мала успіху. Здебільшого через те, що протест не має лідерів. Люди організувалися спонтанно в соціальних мережах і наразі зупинятися не збираються. Світлана Чернецька, Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер. Віза за хабар у генконсульстві Німеччини в Іраку – корупційний скандал. У чому підозрюють дипломатів, знає Тетяна Логунова.
Від 3 до 13 тисяч євро за одну візу співробітників німецького генконсульства у іракському Ербілі підозрюють у корупції. Вони нібито за хабарі штампували візи і видавали їх сирійським біженцям, які потім із цими документами летіли до Німеччини і просили притулку. Про дипломатичну корупцію повідомив впливовий німецький тижневик «Держпігель». З журналістами видання зв'язався один із сирійських біженців, який у такий спосіб купив собі німецьку візу. Ясем М. розповів, що в одному із кафе Ербіля познайомився із посередником. І той пообіцяв за гроші домовитися із співробітниками консульства про отримання візи. Чоловік заповнив необхідні формуляри, заплатив 12 тисяч євро і справді за тиждень отримав паспорт із свіженькою німецькою національною візою. За даними видання, цей випадок не поодинокий. Дозвіл без проблем прилетіти до Німеччини і вже на місці викинути паспорт та попросити притулку купили щонайменше кілька десятків біженців. Діяли так само через посередників, але ціни були різні – від 3 до 13 тисяч євро. МЗС Німеччини на запит видання підтвердило, що порушення мали місце. Відомство проводить власну перевірку і робить усе можливе, щоб встановити, хто саме заробляв на видачі віз. Під підозрою, за даними видання, не німецькі дипломати, а іракські співробітники генконсульства, які працювали за контрактом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Тбілісі затримали 6 українських громадян. Їх звинувачують у незаконному придбанні та зберіганні вогнепальної зброї, боєприпасів і вибухових речовин. За даними грузинського МВС, спецоперацію провели у готельному комплексі «Альянс», де підозрювані мешкали з 27 листопада. Серед затриманих – грузинський військовий Лука Чкетія, який воював на Донбасі. Він збирався взяти участь в акції протесту опозиції. До нього з обшуком прийшла поліція, яка вилучила зброю. За даними ЗМІ, українців звинувачують у допомозі в підготовці диверсії під час протестів. В українському МЗС заявили, дані ще перевіряють. Про масштабну корупцію на одеській митниці заявляють місцеві підприємці. Зазвичай бізнесмени не говорять про такі речі, але терпець увірвався. Про що йдеться, розкажуть наші кореспонденти. М'які іграшки, велосипеди. Олександр Бучков із Одеси близько 10 років імпортує дитячі товари з Китаю. Підприємець стверджує, його принцип – працювати легально, але останнім часом це стало неможливо. Ніхто не буде працювати, якщо не занесе гроші. Наразі Бучков – біла ворона і відверто розповідає про корупцію на одеській митниці. Мовляв, схем дуже багато. Існують і фірми-посередники, через які нібито швидко, але за гроші оформлюють вантажі. А найпоширеніша практика – звичайні хабарі. Стверджує, хто відмовляється їх давати, потрапляє в бюрократичне пекло. Якщо ти в списках, якщо ти в темі, значить ти проїжджаєш по зеленому коридору. Тебе не досматривають. Ці спеціальні досмотри ставлять для того, щоб люди платили. Бучков навіть називає таксу – $300 за безперешкодне розмитнення одного контейнера з товаром. Переконує, на митниці є спеціальні люди, які ведуть так звану чорну бухгалтерію. Ця фірма розтаможила, значить, в цьому місяці 100 контейнерів, значить, вона нам повинна $30 000. В кінці місяця приїжджає чоловік до цієї фірми, вони передають ці $30 000. Все, ця фірма далі працює. І так кожен місяць. За словами Бучкова, буває і так. Спочатку фіскали накладають арешт на вантаж, а потім він зникає. І навіть якщо суд згодом знімає арешт, товар не знайти. Ось так нам видали товар сьогодні. На одеській митниці з нами відмовилися говорити на камеру, а в письмовій відповіді спростували всі ці звинувачення. А от голова громадської ради при одеському управлінні ДФС стверджує, на митниці працює більш ніж 20 корупційних схем. З кожної схеми ставляться образно там такси, плани поступлень. Тобто все, що було, все це в худшому своєму представленні возвратилось. За словами Берестенка, один із корупційних клондайків – контрабанда цигарок України і ЄС. Про це свідчить і нещодавній випадок, коли на пляж під Одесою під час шторму викинула баржу з рекордним тютюновим вантажем. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Нові деталі махінації з будівництвом штучних полів. Наша редакція вже проводила низку власних розслідувань корупції голови ФФО Андрія Павелка. Сам нардеп усі звинувачення спростовує, за його словами, арабську компанію, через яку проводили закупівлю обладнання, порекомендували в Німеччині. Тож, хто все-таки заробив на траві? Усі подробиці в матеріалі.
Новий завод вартістю 8 мільйонів євро, територія в десятки гектарів та сучасне імпортне обладнання. Завод з виробництва штучного газону FFU Production відкрили у 2017 році. Ось бачите, це американська частина, а це німецька. Ми розвинули технології завдяки нашим партнерам. Тут переробляють автомобільні покришки, устаткування зі США. А взагалі у нас тут все як у Німеччині. Ми використовуємо технологію головного партнера, німецької компанії «Політан». За словами очільника бюджетного комітету і голови ФФУ Андрія Павелка, будували підприємство коштом Федерації футболу та УЄФА. Однак на державну програму будівництва футбольних майданчиків і штучним покриттям гроші виділили вже з бюджету. У 2017-му 270 мільйонів, цього року на 100 мільйонів більше. Стільки ж із місцевих бюджетів. Рішення приймав голова комітету, нардеп Павелко. Я успішний бізнесмен до парламенту. Зараз я займаюся парламентською діяльністю. І підприємницька жилка не дозволяє про себе забути. Після запуску заводу розробили і нові вимоги до спорудження майданчиків. Згідно з постановою Мінрегіонбуду, покриття має бути вироблене виключно з технологією заводу «Політан». Саме її для підприємства і викупили. Вартість одного поля в тендерах ніколи не перевищує 1,5 мільйона гривень. За словами громадських діячів, не випадково, адже таким чином тендер не потрібно проводити через систему «Прозоро». От в эти 1,5 мільйона гривень заряжается резко завышенная стоимость самого покрытия и еще и завышенная стоимость работ. Стоимость площадок в зависимости от региона, ну там если уже делать ну, очень качественно, от 600 до 800 тысяч гривен. Можете посчитать, какой доход на этом люди снимают. Вот эти вот 16 евро за квадратный метр, которые обоснованы единственно только хапужничеством нынешнего руководства Федерации футбола и больше ничем. Далі більше. Устаткування для нового заводу купували в країнах Європи та США. Але посередником стала арабська компанія СДТФЗЕ. За даними журналістів, підприємство фіктивне. А ціна обладнання зросла на 20%. В ФУ ж запевняють, вся проблема в географії. Компанія з Арабських Еміратів була запропонована «Політаном», адже якщо говорити окремо про таких постачальників, як Британія, Данія, США, ми побачимо проблеми з географічним розміщенням та логістикою. Однак хіба не ближче до України розташовані США та держави Європи, ніж Арабські Емірати? Але очільник ФФУ та за сумісництвом голова бюджетного комітету стверджує, у всьому винні німці. В ході переговорів було виявлено те, що компанія «Політан», це німецький лучший производитель цього покриття, який має свою ліцензію FIFA і який має лучшу технологію, єдину технологію в світі, предоставив компанію для осуществлення поставки обладнання якраз з Емірату. Я, проведя это расследование, получил подтверждение, то, что это было письменное требование от компании «Политан», что для совершения этой сделки была выбрана эта компания, находящаяся в Эмиратах. Мы обязаны были действовать на тих условиях, які представили нам лучший производитель цього покриття. Ми направили запит до німецької компанії «Політан». Чи дійсно вона рада скористатися послугами арабської компанії ФЗЄ СДТ? І чи надсилала німецька компанія листи з пропозицією обрати посередником підприємство з ОАЕ? Через кілька днів отримали відповідь. Як виявилося, про арабську компанію в «Політані» не знають. Компанія «Політан» ніколи не виконувала своїх зобов'язань з боку третіх осіб, включаючи компанію СДТ або виробників обладнання, як учасник проєкту. Компанія ніколи не зобов'язувала FFU Production залучати певних партнерів. Це виняткове право і вибір української сторони – працювати з тими чи іншими компаніями з постачання обладнання. Громадські активісти неодноразово вимагали перевірити діяльність підприємства та декларації голови ФФУ. Порушення законів України вже визнали в НАЗК. У відповіді на запит активістів про те, що Павелко обіймає кілька посад, у тому числі в УЄФА, зазначили, що це суперечить законам. Є питання в антикорупціонерів і до декларації нардепа. Фінансові звіти голови бюджетного комітету розглядають уже понад 180 днів. Андрій Кравець, подробиці, телеканал Інтер. У справі про обвал даху спортзалу у Вишневому з'явилися перші затримані. Це директор фірми генпідрядника, виконроб та підприємець, який здійснював технагляд. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – порушення правил використання промислової продукції та зловживання службовим становищем. Нагадаю, напередодні в містечку Вишневе під Києвом упав дах спортзалу, в якому займалися діти. Тріск конструкції почула тренера і встигла вивести учнів, тому ніхто не постраждав.
Прем'єр-міністр дав правоохоронцям тиждень, аби з'ясувати причину обвалу та притягти винних до відповідальності. За його словами, на будівництво цієї спортивної арени торік витратили 17 мільйонів гривень. Всі троє затриманих знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання Київської області. Завтра суд буде обирати міру запобіжного заходу по двох кримінальним статтям. Зараз тривають ще експертизи, тому що була заява у нас стосовно того, що кошти, які були виділені на будівництво цього спортивного залу і будівлі взагалі, вони могли використані бути не по призначенню. А найстрашніше – це 191 стаття. За цією статтею передбачено покарання до 12 років позбавлення волі, а стаття 275 передбачає покарання до 3 років обмеження волі. На Львівщині під загрозою вирубки опинився цілий дубовий гай. Активісти кажуть, майже півсотні дерев хочуть спиляти як аварійні. Чи так це насправді? Розбиралася Галина Якушко. Близько 50 дубів планують вирубати працівники Стрийського лісгоспу. Все нібито тому, що дерева ростуть біля дороги і становлять небезпеку для людей. Документи про ймовірне вирубування потрапили до місцевих активістів. Вони обстежили дерева, кажуть, дуби виріжуть, бо на стовбурах уже є позначки та клейма. Активісти певні, дерева абсолютно здорові, ростимуть ще не один десяток років. Ось ми маємо цей дуб, який назначений в рубку. Хоча б в ньому було би достатньо відрізати одну оцю гілляху, яка надвисає над дорогою. І цього би було б цілком досить. Ну, це та якби, знаєте, у людини охворів палець, а їй відрізали цілу руку. Бачимо клеймо, бачимо відвод. Ну, основне це клеймо. Активісти переконані, дерева хочуть зрубати і продати. Діаметр стовбура понад 25 сантиметрів, а отже деревина є діловою. Тобто за неї можна отримати чималі гроші – від 500 доларів за кубометр. Це вже крупно рахується ділова деревина. І тому вони попали, мабуть, саме тому вони попали в рубку, як небезпечні дерева. В той же час в глибині бачимо лісу, стоять зламані, нахилені дерева, які абсолютно не відведені. Директор Львівського лісового господарства на конференції в Києві, його заступник у Львові в адміністрації, пояснити, чому збираються виробити цілий дубовий гай нікому. Деякі деталі вдається з'ясувати хіба що телефоном. Чиновники кажуть, спиляти дерева їх попросили місцеві жителі. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія, а отже все за законом. Вітер може його далі вивернути і становить небезпеку для людей і для транспорту, які їде по дорозі. Здорове дерево, націлене, значить, націлене під кутом, воно несе небезпеку. Ви розумієте це? В екоінспекції прокоментувати ситуацію не змогли. Зараз проводять перевірку. Активісти кажуть, чиновники приховують деталі вирубки, бо її проводитиме син начальника Львівського облуправління лісового та мисливського господарства. Він працює головним лісником у Стрийському лісгоспі. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Понад 300 кілограмів риби знищили браконьєри неподалік села Тубільці на Черкащині. За так званими драчами злочинці витягували із зимувальної ями на Дніпрі 86 сомів, кількасот толстолобів та сазана. Коли риби перевантажували човна в автомобіль, рибоохоронний патруль затримав одного з браконьєрів, іншому вдалося втекти. Його зараз шукає поліція. За фактом незаконного вилову риби відкрили кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф, конфіскація транспорту та навіть позбавлення волі. І про ще один скандал у Черкасах. Майже 300 пайовиків висотки вже 2 роки не можуть вселитися в свої квартири. Люди, які вклали в будівництво останні гроші, змушені жити в гуртожитках та найманих оселях. Чому забудовник не видає ключі від квартир, дізнавався Станіслав Кухарчук. Ще з самого початку це грандіозне будівництво супроводжується гучними скандалами, які не закінчуються і досі. 10 років тому замість висотки тут знаходився затишний театральний сквер, який попри обурення городян депутати передали в оренду приватному підприємцю. Він пообіцяв збудувати тут торгівельно-розважальний центр і зону відпочинку. Ще через 2 роки депутати так само одноголосно віддали підприємцеві вже у приватну власність територію скверу, після чого про ТРЦ він одразу забув і почав зводити житловий будинок.
Відтоді змінилося кілька власників забудови. Останній розпродав квартири ще на етапі будівництва. Людям пообіцяли здати висотку 2015-го. Дві секції вже готові до вселення. Олена показує паспорт, уже навіть прописатися встигла, а потрапити до своєї оселі не може. Тут плакати треба, плакати треба, нема де жити, представляєте, нема де жити, приписка є, але туди ніхто не пускає, там все закрито. Будинок зводили коштом пайової участі. Люди вклали в будівництво понад 100 мільйонів гривень. Більшість уже оформили навіть право власності на квадратні метри, а й досі змушені жити в найманих квартирах. В охоронця суворий наказ від забудовника – нікого на територію не пускати. Не треба знімати. Так а що значить не треба знімати? Чому ви зачиняєте двері? Аби потрапити хоча б за паркан, обуреним людям доводиться викликати поліцію. Вони в розпачі, кажуть, минуло більше 2 років, а тут нічого не змінилось. З представником забудовника нам вдалося зв'язатися лише телефоном. Він пояснив, квартири власникам може віддати тільки після того, як вони створять ОСББ. А це можливо лише після підключення до газової мережі. Там 3 будинки, 2 будинки, там саме один будинок не здав. У нас є все, світло, газ, світло, вода, зроблені всі внутрішні роботи. Єдине, що нема внутрішнього газопостачання. Черкаські газовики лише розводять руками. Мовляв, газогін до будинку підведений, але без спеціального дозволу від Держгірпромнагляду. 12-поверхівку вони не мають права підключати. А забудовники з цим чомусь не квапиться. Вони обіцяли, що ці дозволи вони отримують в найкоротший термін. Вони чітко знали, що їм необхідно взяти ці документи, чомусь не змогли цього зробити. Адвокат пайовиків називає ситуацію абсурдною. Пояснює, Держгірпромнагляд давно не існує як структура, а його правонаступник таких дозволів не видає. Крім того, ще у квітні 2015-го забудовник звертався до Міністерства ЖКГ для надання дозволу на газифікацію висотки. І там його погодили. Останнє звернення було в Мінрегіонбуд, нібито витребували наші документи, бо вони навіть не знали, що вони перед цим це погодили. Я всі ті документи направив їм, то поки що чекаю від них відповіді. Пайовикам будинку вже набридло ходити замкненим колом. Люди у відчаї, якщо найближчим часом їхнє питання не вирішиться, готові навіть перекривати дороги. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Прямої компенсації за затримку експреса до Борисполя не передбачено, але можна скаржитися. Про це одному зі ЗМІ розповів заступник директора департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. Нагадаю, рейковий автобус до Борисполя на 2-й день роботи застряг на півдорозі до аеропорту. 1,5 години люди чекали на буксир. У потязі перебували близько 50 людей. Один із них запізнився на літак. Згодом йому все ж таки компенсували вартість авіаквитка. Навіщо мексиканського президента обкурили димом? Чи можна знайти загублене місто за допомогою інтернет-карти? Та навіщо в Індонезії борсалися в багнюці з биками? Про це та інше в нашому огляді. Ялиночка гори. В Ріо-де-Жанейро запалили знамениту різдвяну ялинку на воді. Тисячі туристів і місцевих жителів прийшли до озера Родріго-де-Фрейтаж, аби помилуватися масштабними салютами та фейерверками. Різдвяний сезон почався вперше за 3 роки. Раніше через скрутне економічне становище влада економила на святах. У Мексиці склав присягу новий президент Мануель Лопес Обрадор. Урочиста церемонія вступу на посаду відбулася на центральній площі Мехіко. Представники корінних народів країни вручили священний жезл правителя і окурили священними травами, які відганяють зло. У своїй першій промові президент пообіцяв відмовитися від неоліберальної економічної політики і створити зону вільної торгівлі на території поруч із кордоном США. Близько 20 тисяч людей вийшли на марш за клімат у центрі Брюсселя. Мітинг приурочено до початку сесії конференції ООН щодо змін клімату. Демонстранти вимагають від влади виконувати свої зобов'язання згідно з Паризьким договором щодо уповільнення глобального потепління. Вони заявляють, стан клімату і надалі погіршується, і обов'язок держави – зупинити руйнівні зміни і захистити природу. Мадрид долучився до списку міст, які активно борються із забрудненням повітря. Іспанський уряд ухвалив законопроект, який забороняє старим автівкам пересуватися центром міста. До переліку потрапляють транспортні засоби, вироблені до 2000 року, а також дизельні авто, випущені до 2006 року. Тим, хто не буде дотримуватись обмежень, доведеться сплатити штраф у розмірі 90 євро.
Інтернет-користувач випадково знайшов затонуле місто за допомогою Google мапи. Блогер виявив біля Лос-Анджелеса западину правильної геометричної форми. Її довжина – 1,5 кілометра, ширина – вдвічі менша. Саме за таким принципом будували свої міста давні римляни. Автор відео переконаний, він знайшов сліди стародавнього міста. Відеодокази представив на своєму YouTube-каналі. За кілька днів відео переглянули більше, ніж 1000 користувачів. Компанія SpaceX знову відклала запуск ракети Falcon 9. Там заявили, фахівцям потрібен час для додаткової перевірки двигуна другого ступеня. Ракета повинна відправити на орбіту 64 супутники, що належать 17 країнам. За новими планами, запуск має відбутися вже наступного тижня. Ракета-носій вилетить з авіабази Ваденберг, що у штаті Каліфорнія. Мокрі та дикі. Під таким гаслом в Індонезії влаштували перегони на биках у Багнюці. Участь у них взяли близько півсотні людей. Головне правило забігу – вистояти на двох рогатих протягом 20 секунд, тримаючись лише за їхні хвости. Той, хто довше всіх протримався і не впав у Багнюку, отримує грошову винагороду. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.